вирішив для себе якось доказати йому, що типу, я хочу бути офіцером. Для мене це основа. Якщо ворог знищений, значить це вже плюс. Давай отак от. Дай, я ще шеврон переклею. Займався періодом ордену тамплієрів 10-12 століття. Можна 120-ку лупанути. Це звичайно, що. Не підвести тих хлопців, хто на нулі, щоб не бути баласними. Все, давай, коротше, ізначальними, блін. Типа спрашую, як його звати, жили-били, блядь. Зачем? Хто такой, блядь? Работа, это ты. Мене звати Мирослав, от, мій позивний Поляк. Я командир 3-ї мінометної батареї батальйону К2. До лав Збройних сил я прийшов в 2014 році. Спочатку пішов на контракт, от, потім я пішов в академію. От, у 2018 році я вже був офіцером в 54-й механізованій бригаді, старшим офіцером на батареї 2-го самохідного артилерійського дивізіону. Давайте поговоримо про те, чим займалися в цивільному житті, до того, як потрапили в Збройні Сили. В цивільному житті я взагалі був слюсар, автомеханік. Чого вирішили стати професійним військовим? Ну, тому що в мене в сім'ї всі військові. Про це я, до речі, знаю і теж хотів поговорити, але спочатку я запитаю, чому такий позивний Поляк? Мінімально, просто від польської фамілії. Я просто знаю про захоплення, що ви захоплюєтеся реконструкцією, так, і реставрацією. Захоплювався, так. Так. Я хотів запитати, який ваш улюблений період в реконструкції? Ну, взагалі займався періодом ордену тамплієрів, це 10-12 століття. От. Цілком мене задовільняло йому. От, тому що у них був якраз там такий був перехідний період. Це були кольчуги, ну, тобто обмундирування їхнє загальне, от, їхні шоломи. От. Мені дуже подобалося. А у вас є якісь зразки? Зразки ні, не лишилося, тому що коли я туди прийшов, ну, на той час мені там було там 16-18 років. От, я 2 роки займався. Ну і трохи вони коштували типу, в ціні. От, і це було якби клубне, тобто клуб видавав на особу. От, і особа якби виїжджала разом типу, з клубом на різні типу, виставки, на різні там змагання. Там, от, і таке. Ви брали участь у постановці якихось битв? Так, цілком. По мотивам володарю перснів їздили в різні замки, тобто Меджибуш, потім Івано-Франківську область. Яка ваша улюблена історична битва, якщо вже так говорити про костюми, про це? Можливо, є така? Хрестовий похід. Я думав, історична битва. я думав, що позивний Поляк і захоплення реставрацією все пов'язано з крилатими гусарами. Так. Ну, взагалі мені подобаються теж крилаті гусари. Я чому взагалі типу, пішло спочатку Поляк, от, а потім вирішив зацікавитись. І так як я був в самохідному дивізіоні, це ж вони типу, були ну, типу, важко броньовані. От, тобто, на кіноті. От, і мені подобалося ці гусари. Чи реально зростаючи у сім'ї або там навіть у династії військових, коли вже не в другому, а далі покоління, не стати військовим, тобто піти якоюсь іншою стежкою? Чи це доля? Батько зі мною, ну, тобто не сильно, якби він мене поглиблював військову справу. От, тобто мені ну, там, головні були ази, це порядок, там, слідкування там, за словами от, і все решта. А батьки не наполягали, щоб ви стали військовим? Ні, взагалі не наполягали. Тому я пішов в 2006 році пішов в училище на автослюсаря після 9 класу. А потім після закінчення училища зразу пішов на срочну службу. Тобто
я хотів себе, хотів попробувати це, знаєте, якби служити. От. Яким нас рочки були? Солдатом, посада моя була оператор ручного супроводження, от, на установках С-300. Тобто безпосередньо в командному пункті я знаходився. От. Те таке. А ви навчалися у Львові? Так, так. Розкажіть про навчання, саме про вищу військову освіту, що взагалі дає, можливо, з якими складнощами ви зіштовхнулися при навчанні? Там більше був в мене такий внутрішній переворот сімейний. Складнощів ніяких, просто навчання. Тобто там вже більш поглиблення. От, іменно саме своєї справи. Звичайно ж, на першому курсі було важко, це сприйняття, все решта. Але після того, як перший курс я закінчував, у нас був польовий вихід. І якраз на польовому виході у нас були перші стрільби з рапіри. От, і після того я зрозумів, що все ж таки я хочу бути артилеристом. А у вас одразу фах був артилериста? Так. Я йшов на фах артилерист. Для мене було тільки загальні враження. Тобто я не розумів там деталі самі. От. Але вже під час навчання все більше дізнавався. Але там на першому курсі були так загально, тобто ознайомлюючи там перший рік. Та й тоді на перший польовий вихід я зрозумів все-таки, що я бажаю там залишитися. А чого саме артилерія сподобалося, як оці відчуття, коли стріляє гармата? Так. Це такі, знаєте, залпи. Це серйозно. А ви живете у Львові зараз? Так. Часто відпуск буваєте? Періодично. Що відчуваєте, коли приїжджаєте до Львова? Чим взагалі Львів зараз живе? Свою домівку. Ти для того тут і знаходишся, щоб люди там відпочивали. Якщо ти приїжджаєш в свою домівку, по якій не стріляють, то напевно ти відпочиваєш, тобто займаєшся якимось там сімейними справами, якісь вирішуєш там загальні також питання. От, і все. Тобто нема такого, щоб про щось там конкретно. В першу чергу думаєш там про свою сім'ю, а все решта відходить там, думати про остальних, як їм там, тобто у Львові комфортно там чи не комфортно. Тобто мене це не сильно так цікавить. Мене більше цікавить мої там внутрішні питання, чому я приїхав. При навчанні на артилериста і вже на практиці, як командира мінометної батареї, мені цікаво, якими, на вашу думку, якостями має володіти справжній артилерист? Кому треба в артилеристи? В першу чергу, взагалі, на артилериста йдуть, або в них батьки артилеристами, або там просто на піхоті вже не було вільних місць і йдуть на артилеристи. Це вже потім з часом приходить до тебе осмислення, розуміння артилериста. Я, якщо чесно, поступив в академію тільки через те, що мене заїбав там сержант на контракті. Поняв? От я тобі серйозно говорю. Просто я не хотів, щоб мене, знаєш, там ще був цей період, контрактної служби, тільки воно там набирало обертів, так же само там і була строчка. Але я не хотів, щоб до мене було таке ставлення. І вирішив для себе якось доказати, що я хочу бути офіцером. Крім того, в мене батько був офіцером. І такі думаю, чому ні? Чому я не можу так же само піти по стопам, як мій батько? Хоч мій батько в училищі не вчився, він одразу після школи він поїхав також
ну, в офіцерський навчальний заклад. Все шевроны с погонами идти на ноль. Ну ты что, ёбнутый? Да в тебя будет лететь все, что можно и нельзя. Один раз увидел типа, ебань, говорит, а у него есть пистолет или нету? Ну, типа офицера по пистолету. Если б, ну, хоть раз бы увидели офицера, вот именно спалили по пистолету, мне кажется, б его там разъебашили, Хаймарс бы навели, блядь, въебали. А на городняк русских что же вроде есть? Понимаешь, пистолеты никто не таскает. Наградняк есть, но никто его не таскает. Ты вот на Мирослава и на меня посмотри, на боевых. Ну, мы ничем от рядового не отличаемся. У нас даже погонов нету. Это такой пиздец палево. Потому что либо за тобой высекут, где твой командный пункт. Ну, офицер же понятно, что не пойдет в лисью нору спать. Он где-то пойдет на командный пункт. Значит, он куда-то приехал. Значит, он кому-то приехал. Это палево все. Почему, вот смотри, хорошо, привожу тебе пример. Чеченская война. Почему сняли вот эти золотые папахи и кокарды? Это же было в Первую Чеченскую. Потому что в них ебашили все снайпера. И тогда в советской, чудной, чи в российской армии, Первая Чеченская такая. Ну, короче, российская армия убрали вот эти все золотые кокарды. У них стали вот этот полевые, типа шевроны, зеленые, понял? Чтобы не видели снайпера. Ну, типа, это из разряда, ну, это долбоебизм. Це був який рік, коли ви вирішили йти в академію? Це якраз був 14-й рік, от якраз початок, самий початок АТО. А як тоді виглядала українська армія? От ви сказали, що вас заїбав сержант. Чи була дідівщина, чи були якісь такі неприємні моменти, яких можливо зараз уже немає? Чи навпаки там щось було і щось лишилося? Совок якийсь? Або якісь позитивні моменти? Що можете сказати, як помінялася армія? Тільки поміняли зарплати, поняв, типу, все. От і все. Ну, типа, і, блін, сама оця, ну, типа, система умови, поняв, типу, от як вона помінялася. Тобто, не, ті, хто воює, то, ну, типа, тобто, вони реально воюють, а ті, хто там, типа, сидять в тилах, то для них там майже нічого не помінялося. Ну, там, максимум, типа, от як в моїй там в бригаді, там, де неподалік живуємо, тільки помінялися. Вони там виїжджають, типа, це, збивати, типа, оці шахеди там, чи, можливо, ракети. Все. Ну, тобто, і все. Ну, що можна, типа, для тилової там, бригади помінятися, розумієш? Це, ну, типа, різні, реально, різні бригади взагалі. Я попав типа, на срочку, поняв? Щоб ти розумів, типу, в мене перші 2 неділі було КМБ, поняв? От. Після КМБ, звичайно ж, був типу, розподіл по бригаді. Я взагалі служив срочну службу в Вишневському, типу, під там така район, типу, Вишневе, поняв? От. І там був типу, свій типу, там, дивізіон ПВО. Там ми прикривали цю. Да. Я ж кажу, Київська. От, прикривали типу, греблю. От. І ситуація була типу, наступною. Ми приїхали туди. От. Перших 7 днів, нам, ну, тобто перша неділя, нам сказали, мужики, типу, от вам 7 днів, типу, адаптації, коротше. Після цього у нас починається з вами, типу, дідовщина. Хочете ми, типу, служимо по дідовщині. Типу, там будуть свої типу, плюсики, будуть, звичайно ж, типу, свої мінуси. От. Але, ну, типу, буде типу, своя тема. Хочемо, можемо типу, служити по статуту. Статути ми відкриваєте і починаєте. Типу, обов'язки солдата, обов'язки, блін, сержанта, блін, обов'язки, розумієш? І включає, ну, вплоть до того, типу, як в тебе має бути піздато відбита кроваточка. Поняв? І наскільки, блядь, рівні мають бути полоси, блядь, в твоєму ряду кроваті. І все. І звичайно ж, ну, типу, да, порядок у нас був. Але це, ну, типу, я би сказав, це був, типу, пацанський порядок, поняв? Чисто, от реально, блін, пацанський порядок, типу, колективу, поняв? От колективі, і в тебе в колективі має бути свій порядок. От. Звичайно ж, типу, завідували там сержанти, і все. А сержанти завідували, блін, офіцери контролювали. Вот якось так. Прикинь, мы сейчас в окопах начнем кровати выставлять по статуту. Мы как-то с Мирославом сидим на двухэтажке, и тогда попали под танковый обстрел. Это ты сначала видишь приход у себя, так метров 100 в поле, а потом только звук выхода. Вот я хочу посмотреть, как он со стен газетой будет бегать.
Ну, это такой тупой затяг. Зараз ми там же ж ти бачив по телевізору, типу, проблеми, типу, в академії, там якогось курсанта відпіздили. Ну, типу, блін. Розумієш, ну, тобто я, якщо чесно, я прослужив, тобто провчився в академії там 4 роки. Просто, ну, тобто, не просто, а я кадровий офіцер. Я провчився 4 роки, от, і були там різні моменти. Різні моменти були. Але ти не озертався взагалі там назад, типу, було там певна кількість, яка просто під кінець там навчання звільнилася, деяка половина там звільнилася на другому курсі, тобто на половину навчання. Хтось з самого початку тільки прийшов в академію, його щось там не влаштувало, типу, тому що він там атошник, він там в АТО воює, от, прийшов в академію, там типу, порядок, ходи строєм, типу, там маршируй, вчися. Ну, типу, блін, либо, ну, ти ж сюди якось для цього, ну, прийшов з якимось, типу, смислом, ти думав, типу, що все, ми бацаємо, блін. Ти прийшов, коротше, ми всі будуть, типу, блін, голову кланять, бо ти ж воював. Та ні, ніфіга, ну, типу, блін. Але були такі, знаєш, типу, моменти переходу в академії, там був такий момент переходу, типу, коли були атошники, були там вже контрактники, типу, з сім'ями. От, і для них, типу, там був плюс, що їх відпускали додому. І все. Ну, тобто, і все. Він так же само вчився, як і я. Він так же само ходив на ряд, як я. Він так же само виїжджав на польовий вихід, як я. Тобто, ну, типу, нічого там не мінялося ні для кого. А як уживалися курсанти, які не воювали, і атошники в Та ніяк, ну, тобто, там були такі, знаєте, перегризки, тобто, там між собою там сварилися, от, і все, не більше. Ну, тобто, там могли один одного, там, але це вже так, один одного подьоргати, і все. Але, ну, типа, ну, як, ти розумієш, він, типа, старший парень, він там це, щось там побачив в тому АТО. А тут прийшов молодий зелений, і він йому там щось розказує. Та, звичайно, що ми, ну, типу, людина навіть, якщо так, типу, по внутрішньому, він так же само там скаже, блін, що ти це, там, типу, буксуєш там, чи ще щось. Як для вас починалося повномасштабне вторгнення? Я на той момент вже був командиром цієї 3-ї мінометної батареї. 2 чи 3 місяці після прийняття цієї посади. Як тоді, так і зараз виконую накази. Для, може, всієї якби, України, то воно починалося там 24 лютого, 5 ранку, там, 22 року. А для мене воно починалося. Я в той момент і так був вже в зоні АТО, тобто ми виконували бойові завдання по стримуванню агресії противника. От. І так як вони там за декілька днів до того, тобто вони нас провокували, типу, щоб ми давали відповідь. Да, питань немає, вони в деякий момент там почалися вже більш глобальніші вже бої, типу, правіше від нас, тобто це орієнтований Маріупольський напрямок, Волноваха, от, і все решта. Та, і вони там продавлювали. А ви на той момент, ну особисто ви там із вашою мінометною батареєю стояли в Мар'їнці, наскільки я розумію, Красногорівка. Да, від Мар'їнки до Красногорівки. А ви сказали, що вони вас провокували на відповідь Так. до повномасштабки. Мгм. Розкажіть, як тоді було з роботою мінометів і взагалі артилерії? Чи правда, що були якісь заборони, от прямі заборони на те, щоб стріляти у відповідь? В той момент Так, до повномасштабного вторгнення. до повномасштабного. Та, там був такий період, типу, на наказ про, типу, режим. Чую, розбираю на 5. Був же ж, я ж кажу, період, типу, що в якихось там, в якомусь там році, начебто в 20-му,
почався цей режим тиші. От. І от до того моменту. Про повномасштабку почали. Мгм, Які так. тоді були страхи під час того, як ворог пішов різко в наступ? Можливо, були страхи прориву, оточення. Страхи прориву оточення не було. Було, ну, типу, тільки страхами, щоб по-перше, ну, типу, особовий склад не загинув. Це по-перше. По-друге, ну, щоб, скажу відверто, типу, щоб не впасти лицем в грязь. От і все. Ну, типу, в плані того, щоб не підвести тих хлопців, хто на нулі. Розумієш, тобто, ну, починаючи від своїх безпосередніх командирів, закінчуючи тим, що ну, типа, за особовий склад, розумієш, і типа за піхоту, яка в окопах. Кому варто йти в мінометники? Серйозний і відповідальний, щоб. А далі ми навчимо. Опа. 28 месяцев. Из этого всего где-то месяца 4 я отдыхал. Тут у нас он тоже кабы перед цим штурмой был ебашил. Миномет это самое золотое оружие, которое может быть. А если еще с опытным минометчиком и хорошим командиром, это вообще. Готов. Наводчик ставит прицел, планку и наводится по последним цифрам. И я в рацию уже кричу, что я по крайним цифрам готов. Тобто реально на той період таке, знаєш, типа, відчуття було. Хотів завжди, ну, хоча б мінімально, типа, бути якимось, ну, типа, корисним, щоб не, знаєш, щоб не бути баластом. Знаєш, тому що, завжди баласт в колективі ну, типа, і в першу чергу в таких умовах це, ну, типа, це завжди це, типа, погано. Ви ж тепер отримали високу нагороду. І що це для вас значить? Яку високу нагороду? Богдан Хмельницький. Богдане. Ты что скажешь? Ну, якщо чесно, типа на камеру. Коротше, на камеру я скажу йому. Це значить йому, що. Та що це значить йому? Ну, типу, що типу, офіцери, ну, тобто, управління батальйону, типу, відмітило мене. Мої ну, тобто, досягнення, Да, звичайно. да. О, Бачиш? подобрали слово. Да. У меня замужность есть. Це після чого дали? Ну, Ой, это когда штурмы Вагнеров, по-моему, танков. Просто Мгм. у нас... да, вони доходять дуже пізно. Да, коротше, тут бля. непонятно, понимаешь, награждают за какой-то шот, а проходит уже полгода. Ну, чтобы ты понимал, я УБД получал 2 года и 2 месяца. А посвящение офицера, потому что в Киеве типографию развалили, мне дали через 1,5 года. Мне звание уже дали, по-моему, летехи. И только тогда мне дали, ну, этот, скажи мне, посвящение офицера. Ну, о чем это говорит? Можливо, вам запам'яталися якісь моменти, я маю на увазі не з початку вторгнення, а взагалі от, за всю війну. Якісь найбільш нервові моменти, можливо, операції, або оборона, або наступ, де Мгм. міномети відігравали ваші одну з ролей. Дивись, саме перше, починаючи, коли я вже був в цій бригаді, саме перший мій, ну, якби бойовий досвід, це коли я виїхав з своєю батареєю ще на самохідну, попав під обстріл. От, це саме такий перший, досвід. Такий не дуже типу, приємний. Тоді ми отримали 2 300-х. Ну, таке відносно типу, неприємна ситуація була. Але слава Богу, типу, хлопці живі. Потім, коли вже, звичайно ж, типу, перший такий досвід, коли вже попав під обстріл під час повномасштабки, мій розрахунок. Вони тільки відкрили вогонь. От, і після закінчення роботи зразу по ним відпрацювала артилерія противника. І тоді ми і майно
трохи втратили і техніку, от, і запас боєприпасів. Тобто, ну, це було так, знаєш, на той момент нам і так не давали дуже сильно, ми, типу, там, боєприпасів, але це було неприємно. Від першого заступника командира батальйону, тобто вже на цей момент комбата я отримав таких трохи наганяємо. От. Переосмислив, тобто я, після тої розмови воно все, типу, мене кардинально поміняло, і якби він мені дав шанс реалізуватися. І от по сей день я стараюся реалізовуватися, бути, типу, красавцем. От. Ну, а там як виходить. Ну, статистика знищених ворогів є, але ви не рахуєте. Ні. А чого так? Та я ж кажу, ну, типу, мені головне результати, що противник знищений, от, що він не підійшов до нашої піхоти, ну і не зайняв наші позиції. Ну, типу, для мене це основа. Тобто якщо ворог знищений, значить це вже плюс. А там якусь, ну, типу, для себе статистику вести, типу, вот, а скільки вбили. Та для чого? Та, звичайно ж, можна було би тут зробити таку табличку і, типу, виписувати, скільки хто кого вбив. От. Типа з розрахунків. При штурмі Вагнеров, скільки тоді вистрілювали за день? 100. 100 плюс. 80 точно плюс. Ну, типа, це залежало, типа, взагалі Від дня, да. Да. Поняв, типа, якщо от починаються типа, штурмові дії, поняв, то вони пхнуть йому, поняв. Тобто, то це да, це 100 могла б бути плюсом. Ну, так. От. Якщо це так, типа, чисто мінімальне типа, бродіння, ну там можна було там 25 типа, 30, я поняв. Зависит от От. обстановки, І коротше, це по-перше. По-друге, це там було, у них було у вагнерів. Саме більше, типу, що було таке, типу, що нас напрягало, це їхні репи. Поняв? Там вони глушили чисто мавіки, ми і так непогано глушили. От. На той момент там тих же самих вампірів, кажанів, FPV не було. От. І все, ну, тобто, все здебільшого відбувалося типу, від артилерії, від піхоти. Все. Не більше. Поняв? А зараз це коли почалися квітневі, ну, з квітня почалися штурми. Так. Скільки зараз виходить снарядів? Ну, зараз вже в рази менше. Ну, тобто, якщо ну, тобто, оце як повноцінні типу, штурми, то звичайно ж там могло там, до 40 типу, 120-х йти. Ну і там десь також може трохи більше, типу 82-х. От, але ну, типу, це через те, тому що появилися, типу, звичайно, ще FPV, кажани і вампіри, тобто вони ну, тобто, роблять типу, свою роботу. От. І ну, типу, там не сильно там, аж так типу, в плані ребу. От. Ну там відносно, типу, я би сказав. И контрартиллерийская борьба у них появилась. Да, У Вагнеров вообще ее не было. Да, майже 700 там... метров, понял, мы стояли, короче, от сейчас командору. Просто мы тупо наблюдаем. И нам дрон, его просто сверху, ну, чтобы мы видели. Мы спокойно в полный рост стояли, смотрели, как хуярят наши минометы. Они стояли Да. за нами. Вот. А сейчас ты так не постоишь, тебя контрол, Ну, тебя вообще. сразу стволка равняет. Просто, ну, равняет сейчас жестко стволка. У них контрартиллерийская борьба сейчас ебейшая, ну просто она перекапывает. И ты сильно с минометов не постреляешь. Тебя просто смешают раньше. Если ты плотно возьмешься за работу, как с вагнерами, тебя просто уничтожат твою позицию вместе с людьми, с расчетом, ну, вообще. Они не экономят ПК. У вагнеров мясо, они за ночь накапливаются, и, типа, командор приезжает утром, мы приезжаем, 82-й открываем спокойно, понял? Я пошел его выверил, сориентировал, если мне надо, ну, обслужили ствол с пацанами и работаем. Ну, по нам не летело столько. А когда русская, ну, типа, армия, ну, тут пизда летит, все. Така контрбатарейна боротьба, вона залежить від ще наявності радарів і засобів виявлення. Ну, як це відбувається в них? Что такое контрартиллерийская борьба? Ну, есть же способы разведки. Звуковая, оптично, радиолокацийная. Это с книжки. Звуковая — это я слышу оттуда и приблизительное удаление. Понял? Вот я слышу направление.
оптично раньше, когда не было дронов, это с СПшек, проще говоря, засечки. Ну, то есть вспышка, и какие я вот на фоне вспышки вижу ориентиры, плюс-минус, понял, а там уже по Да. картам. Радиолокацины, ну, это ж перехваты. Сейчас появились мавики, то, проще говоря, что мавик нашел, туда и валим. Все другие методы просто менее эффективны, просто в разы менее эффективны. А радари контрбатарейні? Они дают с погрешностью. Это раз. Во-вторых, они дают излечение, против них тоже будут противник наводиться. И С-300 у них нехило прилетают. Мы уже проверили на себе. Антипіківка дуже світиться, так? Да, Да. очень сильно. Яка роль міномета у сучасній війні як зброї? Тобто у нас є артилерія, є САУ, є причепні гармати, є різні калібри. Міномет Мгм. саме, яка його безпосередня роль як виду артилерії? Починаючи від типу, особового складу противника, закінчуючи якоюсь типу, будівлею знищувати. Як взагалі міномет з технікою? Та цілком нормально. Цілком нормально з технікою. Там головне, знаєш, щоб без сікануло, поняв? Тобто, якщо воно там проб'є колеса, чи там завалить водіями, то типу, яка це вже там техніка? Тобто, либо там попаде під двигунами. Та, звичайно ж, типу, ти там МТЛБ, там, тобто, броньову техніку вже так не знищиш, звичайно ж. Хіба якщо там не взагалі можливо, типу, якщо це там ювелірна робота, якщо ти прям попав в машину і все. Тобто це цілком. Вона, ну, тобто, там дирку може типу, зробити, поняв? А як вибудовується робота мінометної батареї і комунікація з розрахунком, отримання координат, комунікація з КСП розрахунку? Тобто як це влаштовано? Розраховую по програмі, тобто вираховую координати, от, визначаю приціл, рівень там, на той чи інший міномет, який там може дістати, який може відпрацювати. І все, викликаю розрахунок до бою. Хлопці вибігають, відпрацьовують. У період гострої нестачі боєприпасів ми частіше стали говорити про те, що артилерію можуть замінити FPV-дрони. І як ви гадаєте, Не чи зможуть. взагалі це можливо? Не зможуть. Чому? Ну, тому що. Це на прикладі цього результату, типу, ребу, тих же самих погодних умов і всього іншого. Щоб ти розумів, на міні можна просто накрутити кришечкою. Тобто там є підривник. На підривнику є така кришечка. Тобто кришечка здебільшого служить для того, щоб ти, якщо хороші типу, погодні умови, ти можеш працювати без кришечки. Якщо типу, там дощ там, чи ще щось, то ти працюєш з кришечкою і все. І воно так же само розривається. Тобто, да, звичайно ж, там якісь там пориви вітру там будуть якось впливати на польот міни, та, звичайно, що. Але ну, типу, це все коригується. А FPV що? Ну, тобто, буде сильний поривчастий вітер там, або сильний вітер, і що? Ну, типу, він не долетить до тої цілі, ну, типу, яка буде визначена. І все. Росіяни влучно стріляють з мінометів та гармат своїх? Вони непогано вчаться. Вони непогано вчаться і, ну, звичайно, що, ну, типу, як завжди, треба ворога недооцінювати. Тобто, вони можуть працювати так же само, як і ми. От. Ми тільки бачили раз, як вони виїхали. Батареї, да. Да, виїхали батареї, а потім такий був момент, вони виїхали Васильком на Уралі, поняв? Встали там за депо, от, і почали типу, орієнтуватися. Але тоді відкрили ми вогонь і відкрив танчик, і все, вони типу, звідти з'їхали. Вроді би навіть з пробитими колесами. Звичайно ж, звісно, не знищили, шкода. От, але саму ситуацію, тобто, ну, типу, їх провчили. А змінилися взагалі якось вони за ці 2 роки повномасштабки саме? Та ну, звичайно, що ми, навчилися тих же самих там FPV, тих же самих,
блін, та багато чого. Тих же самих мавіків, той же самої розвідки. Всього, вони потрохи, але вчаться. Що нам би зараз допомогло покращити роботу нашої артилерії загалом? Я маю на увазі не тільки в межах там батальйону або бригади, а в принципі, чого артилерії не вистачає? Можливо, там розвідки якоїсь, або автоматизації, або там оперативності. Розвідки, всіх моментів вистачає, але не вистачає тільки одного, що забезпечення. Це таку, основну роль ми боєкомплектуємо. А в другу це модернізація, тобто артилерії, тобто той же саме заміни. Наприклад, у мене там на стволі визначено, що ствол має відпрацювати там 5000 пострілів. Все, ти розумієш? А в мене стволи відпрацьовують в рази більше. То звичайно, що мені хотілося б, щоб не було ніяких там преград в плані його заміни. А наскільки зараз ситуація зі заміною стволів або інших таких розхідників, наскільки вона зараз критична? Тобто, чи є у нас постачання? Я чую постійно українські міномети або там українські боєприпаси власного виробництва. Чи зараз нам вистачає того, що дають? Вони здебільшого дають в новостворені бригади. Тобто, і все дається в першу чергу новостворені бригади, і все. Тобто, воно десь є, але ми цього поки не відчуваємо, і не бачимо. От і все. Поговоримо трохи про мобілізацію. Як оцінюєте новий закон? Чекаєте поповнення війську? Який закон? Про мобілізацію. Взагалі цим не цікавлюся. Взагалі, я цим не цікавлюся. Мені, ти розумієш, що ми, іти від свого напрямку, того, що ти відповідаєш тут за особовий склад, контролюєш організацію, логістики, ти контролюєш ті чи інші питання, розумієш, і відволікатися на мобілізацію. Да, звичайно ж, відчувається, що не вистачає людей. Да, ти прекрасно розумієш, але в даному випадку що є? Є можливість, що ти можеш там позвонити чи запитатися у своїх же бійців, там не бажає в тебе хтось піти служити, чи ще щось. Вони бачать наш колектив, вони бачать наш батальйон. Я думаю, багато хто хоче, щоб піти в наш підрозділ і в наш взагалі батальйон. Звичайно, це все такі деталі, але за мобілізацію мене це взагалі не цікавить. Який є ваш ідеальний боєць? Який вирішив всі свої проблеми і питання вдома, і що він хоче йти служити. Знаєш, когось там тягнути за шкібарки, вступайте. Та хто, хто, в кого є інтереси, в кого є бажання служити, хто бачить нашу роботу, то звичайно ж, ми тільки за, бачите, вас з нами. Добре, дякую.